На понад 7% впала промисловість на Хмельниччині з початку року. Вкотре ремонтувала енергоблок на Хмельницькій атомній електростанції, та ще й Росія відмовляється купувати харчові продукти. Відмова Російської Федерації імпортувати продукцію з України – це в основному харчовий блок. Зумовило скорочення виробництва харчових продуктів, напоїв на 13,6, інших харчових продуктів на 19,8%. Військові дії на Сході мали б вплинути і на притік інвестицій, проте поки що іноземці гроші в область вкладають. Щоправда, чимало коштів втрачаємо через коливання курсу долара. Не таке стрімке падіння економіки пов'язано із сільським господарством, яке завжди рятувало. Проте експортувати продукцію доводиться на інші ринки, тепер європейські. З їх пошуком не так легко. Ціни ж на внутрішньому ринку продовжують зростати, але знову ж таки, не так стрімко, як в інших регіонах. Одним із найнижчими є ціни на ковбасу варену першого гатунку, масло вершкове, олію соняшникову, рафіновану, капусту, рис та молоко жирністю 2,5. Одна з найгірших ситуацій у Віньковецькому районі. Зокрема, низька середня заробітна плата, не виконується бюджет, відсутній експорт. Сам губернатор зробив суворий вигляд, почувши показники по району. Навіть дещо нагадав свого попередника. Ніхто за нас нічого не зробить. Маєте відбувати цю роботу, маєте збирати актив. Давайте якісь настанови, свої бачення, якщо у нас є бачення. У нас по експорту Віньковецький сільзавод вжито заходів щодо експорту молочної продукції в Молдову та Грузію. Через те, що ми повістаємо до суспільства. Проте економіка – загальне поняття. Є речі, які дійсно впливають на життя людей. Наприклад, відсутність у багатьох селах підрозділів місцевих пожежних команд. У минулому році в цій місцевості від пожеж загинула 31 людина. Та й навіть у тих селах, де є підрозділи, ситуація не набагато краща. Тому що існують там пожежники або лише на папері, або виїжджають на техніці ще 80-х років випуску. За останні роки вони технічно не оглядалися, навчання працівників не проводиться, автомобілі не забезпечені в повній мірі пожежно-технічним обладнанням, а це означає, що вони не здатні виконувати завдання за призначенням. Для пожежних підрозділів на цей рік з бюджету виділили 4 мільйони гривень. Для прикладу, лише на зарплату одному складі 8 пожежників, начальника та бухгалтера потрібно 250 тисяч гривень. Тому з такими видатками техніка минулого тисячоліття ще довго їздитиме сільськими дорогами, якщо, звичайно, не розсипеться. В Європі, в Німеччині 12 хвилин, в Польщі 14 хвилин. Це час, часовий фактор, коли людина, де б вона не була, має отримати допомогу. Ми мусимо зробити те, щоб ця мережа була створена.